Итак, внимание, Дедушка Мороз и Снегурочка, 3-4. 1994. Вже тоді основним місцем проведення новорічних ранків був Палац культури. Все майже так, як і сьогодні. Святково прикрашена зала і красуня ялинка. Але зверніть увагу, більшість малюків без новорічних костюмів. Єдиний атрибут – блискучий дощок. Зрозуміло, важкі для країни часи. Та й подарунки зазвичай лише від спонсорів і підприємств. Правком шахти, руководство шахти ізискало можливість знайти 1,2 мільярда. Приобрести ценні подарки дітям і на утренник. І так кожен ребенок нашого робочого отримав подарки. Якщо малюки кружляють навколо ялинки, то більш старші діти витанцьовують на шкільних дискотеках. Творчо та креативно відзначають свята і у Палаці культури. Я все знаю, со мною рядом друзья. Я не одна, со мною рядом друзья. На рубежі віків все ще залишались популярними конкурси краси. І коли ж, як не під Новий рік, обирати найчарівнішу дівчину міста? Тож на кадрах 2001-го бачимо компетентне журі за важкою роботою. Я не вірю в те, що відбувалося. Я дійшла не на перемогу, а просто участь. Якщо новорічні ранки – свято із багатовіковою традицією, то відзначати Різдво на міському рівні почали тільки у 90-х. І у нас збереглись перші враження городян. Скажите, для вас Рождество – это религиозный праздник или просто возможность отдохнуть? Что это для вас? Нет, это религиозный праздник, я считаю. А что вы испытываете в этот праздник? Радость какую-то, поднятие духа. Конечно, эти праздники уже забылись, но сейчас оно все возобновляется. Ну, к тому же и отдохнуть день. Что вы испытываете внутри в этот праздник? Вот какой-то дух? Гуляем! Через кілька років Різдво святкують на міському рівні вже яскраво та масштабно. На заході розважаються і дорослі, і малі. В дитячо-методичному центрі християнської православної просвіти на початку 2000-х діяв театр-студія «Вертеп», учасники якого проводили неперевершені новорічні літературно-музичні вечори. Восторг любові нас жде з тобою, не уходи, не уходи. Восторг любові нас жде з тобою, не уходи, не уходи. На початку 2000-х мешканці та гості міста збираються на святкування Нового року одразу в кількох місцях. Біля ялинки – у мікрорайоні Лазурний, у парку Ювілейний і на алеї Шахтарської слави. А у Палаці культури в цей час започатковують ще одну гарну традицію – дарувати мешканцям міста на новорічні і різдвяні свята театралізовану казку. І з кожним роком проект ставав все більш яскравим та технічно досконалим. Потолок ледяной, весь кріпуче, зашершали стіною тьма калюче, як шагнеся порог всюду іні, а із ока порог сині. А ось традиція зустрічати Новий рік під міською ялинкою на площі Шибанкова разом із творчими колективами та іменитими артистами з'явилась не так давно. Проте сподобалась та, схоже, залишиться надовго. Ми весело та яскраво увійшли у 2019-й. Тож нехай він буде таким же багатим на добрі події, аби було що згадати ще років через 25. На черговий ювілей телекомпанії «Орбіта».